Жили собі дракони, коли я був малий. Куди вони зникли, відомо небагатьом. Наша історія змінила світ назавжди. Ми це зробили! Перша на світі драконяча вікінгська утопія. Це утопія для тебе. Моя не така людна і більш... гігієнічна. Гей, малий, стривай! О, боги! Він не єдиний! Вона неймовірна! Чорт, я не хотів! Вона що, розчинилася? Клас! Це прихований драконячий світ. Безубику, йди, познайомся з нею. Found my heart, cool kid, made friends and lost to you. У Беззубика з'явилася дівчина. Я вполював усіх нічних лютей, крім твого. Дай мені його. Я не віддам Беззубика. Тоді я знищу все, що ти любиш. Тут стало небезпечно. Нам доведеться зникнути, щоб нас ніхто не знайшов. Ми мусимо битися за їхню свободу. Давай, малий! Ти ніщо без свого дракона! В атаку! Покажи їм, що ти можеш, малий! Врятуй Беззубика! Ми з тобою, малий, навічно.